триває експеримент фактів зі схуднення. Сьогодні будемо качати м'язи з допомогою фітболу. Як це можна робити вдома? Дивіться далі. Сьогодні тренуватися будемо разом з ведучою фактів Юлією Сенек. Юля, чи вистачає тобі часу регулярно, тричі на тиждень, ходити в спортзал? Звичайно, ні. Маленька донечка не завжди відпускає. Ти як тато мене зрозумієш. Але ну, це ж не привід і не виправдання, щоб не займатися. Тому тренуватись намагаюся по можливості і вдома. Майже всі мами мають вдома фітбол, який може бути ефективним тренажером. На ньому можна прокачати фактично всі м'язи. Найпростіша вправа – присідання з фітболом. Візьміть у руки м'яч, у момент присідання підійміть руки угору. Тримайте спину рівно, а сідниці відводьте назад. Зробіть 3-4 підходи по 20 разів. Гантелі незамінні при тренуваннях плечей. Розведення рук в сторони – це базова вправа для їх розвитку. Станьте з гантелями прямо, трішки зігніть ноги, а корпус нахиліть вперед. Руки злегка зігніть у ліктях і на видоху підніміть гантелі вгору. У верхній точці мізинець має бути вище великого пальця. Одна вправа може тренувати майже все тіло. Супермен на фітболі дозволить відчути м'язи спини, сідниць, стегон і навіть рук. Ляжте на м'яч і одночасно підіймайте ліву руку та праву ногу. Після короткої паузи поміняйте руку і ногу. Зробіть не менше 3 підходів по 15 разів. Жим штанги стоячи – одна з базових вправ в тренажерному залі. Окрім м'язів плечей, тут працюючи і трицепс, а також м'язи спини, пресу і навіть ніг. Візьміть штангу трішки ширше плече і підніміть над головою. Не розкачуйтеся і не вигинайте тіло. Опустіть штангу на ключиці. Зробіть 10-12 повторень у 3 підходах. Додамо до тренувань прес. Ляжте на спину, візьміть м'яч у руки і передайте його ногам. Важливо максимально скорочувати м'язи живота. Окрім пресу, ця вправа тренує і руки. Остаточно навантажить плечі розведення рук з гантелями в нахилі. Робіть цю вправу останню на тренуванні. Станьте перед дзеркалом, а ноги зігніть в колінах і нахиліться вперед. Спину тримайте рівно, плечі зафіксуйте. Піднімайте гантелі так, щоб лікті були спрямовані вгору. У верхній точці затримайтеся на секунду-дві. Зробіть 10-12 разів. Якщо важко робити цю вправу стоячи, робіть сидячи. Головне – виконуйте правильно. Якщо виникають питання, шукайте відповіді на нашому сайті «Факти» або в соцмережах ставте свої запитання. Хештег «Зможемо разом».